Вітаю всіх на YouTube-каналі про постільну білизну і домашній текстиль. Сьогодні буде огляд ковдри і подушки фірми Touch серії Bambook. Давайте почнемо з подушки. Ось так вона виглядає. Подивимось зараз, який склад. У подушок і ковдр є два склади. Є склад матеріалу зовнішнього чохла і наповнювача. Дивимось, тут турецькою та англійською мовами, але чохол складається з 50% бавовни і 50% віскози. Віскоза – це бамбукове волокно. І наповнювач – це 60% віскози і 40% поліестеру. Подушка достатньо плотна, висока, середньої жорсткості, то вона не дуже м'яка, але й не дуже жорстка, як, наприклад, бувають подушки з вовни або хлопкові подушки бавовняні. Вони також дуже упругі, такі дуже тверді. Ця середня, але не м'яка. От. І ковдра. Ось така ковдра. Вони є різних розмірів. Саме ця, сама найменша, 155 на 215. Менше хіба що дитячі. Зараз ми знайдемо етикетку, щоб подивитися, який там склад. Повинен бути такий самий, але ми це перевіримо. Ось. Ось вона. Так, все таке ж саме. Що можна сказати про ковдру? Дуже приємний, дуже якісний на дотик чохол з такою красивою золотою кайомкою. Ковдра не дуже важка, але й не легка. Ця саме ковдра, це скоріше зимовий варіант, тобто це повноцінна ковдра для зими. Але вона не товста і не важка, але тепла. Ось так.